Beatitudine, eccellenze, l'ordinario del luogo, gli arcivescovi e i vescovi dell'Ucraina, sacerdoti, diaconi, seminaristi, padri carmelitani, custodi di questo santuario, religiosi e religiose, distinte autorità civili, membri del corpo diplomatico, cari pellegrini, cari fratelli e sorelle, presenti nel santuario, ma anche quelli che sono fuori e che partecipano alla celebrazione dall'esterno, come pure tutti quelli che sono collegati attraverso i mezzi di comunicazione sociale. Fratelli e sorelle in Cristo, ci troviamo riuniti attorno all'altare del Signore in questo luogo santo dove regna la Beata Vergine Maria, venerata nell'icona miracolosa di Berdicic e da secoli acclamata dagli abitanti di queste terre come regina e ornamento delle steppe dell'Ucraina, delle colline di Podiglia e dei boschi di Volin. Sono molto lieto di essere con voi in qualità di legato del Santo Padre Francesco, il quale ha voluto inviarmi qui per assicurarvi che porta nel cuore il vostro amato paese e condivide il vostro dolore, per manifestarvi la sua particolare vicinanza e per trasmettervi il suo affettuoso abbraccio paterno e la sua benedizione. Wasze błażeństwo, wasi wysokoprosvěšenstva, wasi prosvěšenstva, drogi єпископе київський, вельмошановні священники, дорогі отці кармеліти, які є хранителями цього санктуарію, діакони, семінаристи, богопосвячені особи, високоповажні представники влади, високодостойні члени дипломатичного корпусу, дорогі паломники, які є тут в храмі, які також зібрані назовні, і які також єднаються з нами через соціальні мережі, дорогі брати і сестри у Христі. Ми зібралися біля вівтаря Господнього у цьому святому місці, де царює Пресвята Богородиця, шанована у чудотворній бердичівській іконі, яку впродовж століть жителі цих земель величали як царицю і прикрасу степів України, подільських пагорбів і волинських лісів. Я дуже тішуся, що є з вами у якості легата святішого отця Франциска, який побажав скерувати мене сюди, щоб запевнити вас, що він носить у серці вашу улюблену країну, поділяє ваш біль, щоб засвідчити вам свою особливу близькість, а також, щоб передати вам його турботливі батьківські обійми та його благословення. Сьогодні цей санктуарій разом із санктуарієм у Зарваниці, який є дорогим для греко-католицької церкви, став одним із духовних центрів католицької спільноти України, з якого линуть до Бога не лише наші подячні молитви за отримані благодаті, а й в особливий спосіб благання про те, що в очах багатьох може здаватись неможливим, про чудо так жаданого миру. Тому що це місце вже було свідком різних чудес, починаючи з першого, як сталося у далекому 1627 році, коли Янош Тишкевич, воєвода київський та староста житомирський, у сутичці з татарами був захоплений у полон. Закутий у кайдани, він поклявся, що зробить якусь добру справу на честь Бога і Діви Марії, якщо вийде на волю. Одного разу, під час сну, йому явилися невідомі монахи, які молилися до Бога і Матері Божої за його звільнення. Після отримання свободи, бувши переконаним, що це відбулося завдяки Божому втручанню, у нього
wyzriło niestrymne bażania zasnuwaty i zbudowaty monastyr u Berdyczowi dla monachów, яких він бачив у сні. Він здійснив свій задум саме тут, де ми зараз перебуваємо, після того, як зустрів монахів-кармелітів у 1630 році в Любліні під час свята Матері Божої з гори Кармель, спізнавши в них персонажі зі сну. У 1642 році відбулося освячення храму, і при цій нагоді на головному вівтарі була встановлена ікона Матері Божої Сніжної, копія ікони з римської базиліки Санта Марія Маджоре, відома як Салюс Пополі Романі. Образ був подарований тим же самим Янушем Тишкевичем, який раніше зберігав його у своїй родині, а в 1647 році образ проголошений чудотворним київським єпископом Станіславом Зарембою, який був щасливо оздоровлений після молитви перед ним. Я згадую ці факти не для того, щоб провести лекцію історії, але для того, щоб утвердити вас у вірі, що те, що є неможливе для людей, є можливе для Бога. Ця істина пронизує усі сторінки Святого Письма, і ми також знаходимо її в устах Архангела Гавриїла під час Благовіщення. Немає нічого неможливого для Бога. Для Бога немає нічого неможливого. З цією впевненістю в серці роздумуємо над запропонованими нам читаннями зі Слова Божого, щоб бути ними просвітленими, потішеними і підбадьореними в нашому християнському житті. У першому читанні, взятому з першої книги царів, розповідається про заключну частину епізоду, відомого як жертвоприношення пророка Іллі на горі Кармель. За царя Ахава, який чинив зло в Господніх очах більше за всіх, хто був перед ним, Ізраїль відступив від Господніх доріг, щоб служити фальшивим богам. Тоді пророк Ілля сповістив, що буде велика засуха, і справді небо було закрите на 3 роки і 6 місяців, що спричинило страшний голод у тій країні. Далі, за наказом Господа, Ілля покликав царя Ахава, ізраїльтян і пророка Ваала та Астарти на гору Кармель, і перед ними відбудував жертовник Господній, поклав на ньому жертву цілопалення і підніс палку молитву. Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти, Господь, є Бог, і що Ти навертаєш їхні серця. Тоді вогонь Господній упав і пожер цілопалення, дрова, каміння та попіл. На це видовище весь народ кинувся обличчям на землю і сказав: «Господь, Він Бог! Господь, Він Бог!» Велике чудо, описано в цьому уривку, це не стільки божественний вогонь, що впав з неба, а скільки навернення людського серця. Або іншими словами, вогонь благодаті, який приходить, щоб знищити його внутрішню сутність. Сьогодні церква в Україні також покликана виконувати пророчу місію, подібну до тієї, що виконав пророк Ілля, закликати до невпинної молитви, щоб Бог навернув серця тих, які, зійшовши з його шляхів і ставши рабами власної гордині, сіють насильство і смерть, топчучи в інших ту гідність дітей Божих, про яку говорить святий Павло в уривку до послання до Галатів, що звучали у другому читанні. Мене вражає те, що говорить один із текстів святої меси про мир. Боже миру, не може тебе зрозуміти той, хто сіє розбрат, не може тебе прийняти той, хто любить насильство. До Бога,
який єдиний може навернути людське серце, ми звертаємося з наполегливим благанням, щоб Він дарував тим, хто будує мир, наполегливість у досягненні своєї мети, а тим, хто перешкоджає миру, зцілення від ненависті, яка їх мучить. Один стародавній автор писав, що розуміє, що розум є засліплений цими трьома пристрастями – скупістю, марнославством і насолодою. І продовжував, лють і гнів, війни і вбивства, і цілий ряд інших зол жахливо запанували серед людей в силу цих пристрастей. О, воістину, ми повинні благати Господа, який як небесний лікар, щоб Він зцілив нас від цих смертельних хвороб і дав нам замість серця з каменю серце з плоті. Господь, як знову говорить нам текст, над яким ми роздумуємо, показує себе всемогутнім перед народом Ізраїлю, здійснюючи ще одне чудо. Раптом небо потемніло без хмар, і зірвався вітер, і пішов рясний дощ. З того, що раніше було непомітним, здавалось крихітним і неважливим, хмарина мала немов долоня людська. Господь пролив рясний і потужний дощ, принісши полегшення випаленій землі і виснаженому народові. Це не що інше, як заклик ніколи не втрачати довіри і надії на Бога. Особливо сьогодні, коли здається, що зло бере гору, коли жахіття війни і біль з приводу численних жертв та масових руйнувань підривають віру, божественну доброту, коли опускаються наші руки, і ми не маємо сил навіть на молитву. Дозвольмо Божому Слову утішити нас, а воно завжди нагадує нам, що те, що є неможливе для людей, є можливе для Бога. Ця сама істина повторюється у щойно проголошеному Євангелії, яке ставить перед Христом, що видавався згіршенням і безумством, і є нагадуванням про жорстокість людських діянь не тільки проти людей, але й проти самого Бога. Того вечора Великої П'ятниці здавалося, що все скінчилося. Гріх затріумфував, смерть зібрала свій врожай, Христос був усунутий, і його місія скерована на те, щоб вчинити людську істоту справжньою людиною, тобто образом Бога і його дитям, зазнала невдачі. Так думали багато хто, але для Бога немає нічого неможливого. Темря Великої П'ятниці розступилася перед сіяючим світанком Пасхи. Ісус розп'ятий воскрес. Сьогодні вся Україна переживає темну годину Голгофи. Серце розривається від думки, що в той час, коли ми перебуваємо тут, в іншій частині країни тривають запеклі бої і не припиняються бомбардування. І хоча на горизонті все ще важко угледіти пасхальне світло миру, Христове воскресіння, як доказ перемоги життя, зміцнює нашу віру і надію та відкриває нам, що смерть не матиме останнього слова. Чудо Христового воскресіння є найбільшим підтвердженням того, що те, що є неможливе для людей, є можливе для Бога. У найважливішу годину свого земного життя Ісус здійснив надзвичайний жест любові, доручив учня, якого любив своїй матері. У тексті не згадується ім'я його, учня, тому кожен з нас є запрошений впізнати в ньому себе. Прекрасно і втішно усвідомлювати, що Господь в образі учня віряє кожного з нас турботливій ніжності своєї матері.
На Голгофі біля підніжжя Христа Пресвята Марія прийняла всіх людей як своїх дітей, котрі через смерть Христа народилися до вічного життя. Божа Матір не тільки є поруч з нами, коли ми стоїмо біля Христа Ісуса, або коли ми втомлено носимо наші особисті хрести, але вона лагідно супроводжує нас до Його славного воскресіння. Це нам являє ікона Бердичівської Божої Матері, яка знаходиться тут, перед нашими очима. Марія зображена як Одигітрія, тобто та, яка веде, яка вказує дорогу до свого Сина Ісуса, який, перебуваючи в її обіймах, піднімає руку, щоб благословити нас. Її чарівне материнське обличчя віддзеркалює божественну красу і доброту та запрошує нас до сердечної єдності з Богом. Її очі, сповнені ніжності та любові, лагідно звернені до кожного з нас і хочуть всіх нас обійняти. Золота зірка, зображена на її плечі, говорить нам про те, що як ранкова зірка є передвісником світанку, так і Марія є передвісницею Ісуса, який є світлом, що освітлює шлях нашого життя. У лівій руці вона тримає білу хустину, символ її чистоти, а також її готовність втішати тих, хто сумує, і витирати наші сльози. Кармелітанський скапулярій, що висить на її правій руці, свідчить про її готовність надати нам безпечний притулок. Дорогі, сьогодні тут, за заступництвом Матері Божої, ми хочемо молитися за мир в дорогій нам Україні. Нехай вона, яка у своєму житті неодноразово отримувала підтвердження того, що для Бога немає нічого неможливого, представить своєму Божественному Синові наші прохання за стражденний український народ. Madre Santissima, fa che i bambini e i giovani abbiano un futuro sereno e certo, che le famiglie siano focolai dell'amore, che gli anziani e gli ammalati ricevano conforto e sollievo nella sofferenza, che quanti difendono la loro patria siano protetti dagli attacchi del male, che i prigionieri di guerra tornino ad abbracciare i propri cari e che le vittime siano accolte nel regno dei cieli. Con tali sentimenti affidiamo a Maria i nostri desideri e le nostre suppliche, recitando la più antica sequenza composta in onore della Madonna del Carmelo. Fior del Carmelo, vite fiorente, splendore del cielo, tu solamente sei Vergine Madre, forte armatura dei combattenti, la guerra in furia, poni a difesa lo scapolare. O chiave porta del cielo, fa che giungiamo, ove di gloria sei coronata. Amen. O Presvята Мати, випроси, щоб діти і молодь мали спокійне і безпечне майбутнє, щоб сім'ї були осередками любові, щоб літні і хворі отримали розраду і полегшення у стражданнях, щоб ті, хто захищає свою батьківщину, були збережені від нападів зла, щоб військовополонені повернулися в обійми своїх близьких, а загиблі були прийняті до Небесного Царства. З такими почуттями довірмо Марії наші прагнення і благання, промовляючи найдавнішу секвенцію, складену на честь Матері Божої з гори Кармель. Цвіт Кармеля, квітуча лоза, блиск небесний, діва, що родила, ти єдина, обладунок потужний для воїнів, від зла війни нас, хай нас охоронить скапулярій.
раю ти ключ і двері, веди нас туди, де ти славою коронована. Амінь.